Нині на Рівненському полігоні триває навчання призваних під час другого етапу четвертої хвилі мобілізації. Для когось це перше знайомство з армією, а хтось пригадує попередній досвід і набуває нових знань та навичок. Стрільби у нас майже кожен день. Тут я вже 2,5 неділі. Так все добре, стріляємо, вчимося, хто знає. Узнають хтось свіже, хто не знає, вчаться. Командири кажуть, що попри деякі факти порушення дисципліни, все ж мобілізовані добре розуміють свій обов'язок і є відповідальними учнями. Дуже хороші люди. В принципі, в возрасті люди, вони як-то більш осознанно розуміють, що це їхня життя, і від них залежить моя життя, як і їхня життя від мене, ну, або наоборот, як говориться. І вони, в принципі, це дуже прекрасно розуміють, з ними не потрібно ніяких там дополнительних роз'яснень, нічого. Раз сказав, взяли. Командир підрозділу каже, що через швидкі темпи підготовки мобілізованих тилове забезпечення не завжди встигає. Інколи засоби захисту, каску і бронежилет, видають безпосередньо перед відправкою. Але головне, що видають, каже військовий. Інша справа – речі, яких потребують солдати, проте Міноборони ними не забезпечує. Тоді допомагають волонтери. Є багато дрібниць, які просто не передбачені законодавством. І навіть якщо на міністерство там на воєнкомат це заходить чи на полігон, кошти цільового призначення витратити саме на це немає. Тобто немає розуміння, що бійцю треба бензопила, так? А без бензопили йому треба якийсь бліндаж буде побудувати. Забезпечити цими речами військовослужбовців, які днями відправляються в зону АТО, волонтери попросили голову облдержадміністрації. Він залучив до цього місцевих підприємців, за допомогою яких закупили, зокрема, генератори, бензопили, зварювальний апарат, вогнегасники, мастильні матеріали та інструменти. Зараз певна група наших воїнів їде в зону АТО, і треба було там допомогти їм забезпечити тих речей, які їм надає Міністерство оборони. Ми отримали від неї список, все це діло зробили, сьогодні приїхали. По-перше, побажати їм повернутися живими додому, а по-друге, передати те, що ми зібрали. Віталій Чугунніков також ознайомився з тим, як готують мобілізованих до бойових дій в зоні АТО. І навіть сам повправлявся у володінні стрілецькою зброєю та ручним гранатометом РПГ-7. Каже, на своєму досвіді зрозумів, що навчання військовій справі легким не буває. Тому запевнив, що ще не раз відвіде полігон і задля практики, і задля допомоги мобілізованим. Руслан Савуляк, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».